На 7-й хвилині нового року у першому Запоріжжі народився хлопчик на ім'я Матвій. Його батьки Карина та Владислав розповідають, це їхня перша і довгоочікувана дитина. Безсонні ночі вже були, тому, звичайно, відчуваю себе матусею цього синочка мого, нашого. Ми дуже щасливі. Це тепер якось так буде по-іншому. Тепер ти розумієш, що життя вже буде інакшим, буде тільки краще. Малюк з'явився на світ вагою у 4 кілограми та зростом 55 сантиметрів. Карина каже, очікували на сина 25 грудня, на Різдво. Втім, прогнози лікарів не справдилися. Подружжя розповідає, попри війну дитину планували, а вагітність минула легко. Ніколи не буде підходящого моменту, коли ти зважишся завести дитину. Війна, не війна. Він просто нас вибрав і все. Так, і ми цьому дуже раді. Не було такого страху за цей період вагітності, тому що хочеться вберегти, хочеться обгорнути, щоб все було добре і заради нього. Головне, щоб все добре. Так, заради нього ми не боялись. А ось перша дівчинка з'явилася на світ о 12-й годині, каже її мама Наталія. Новонароджену назвали Каміла. Це такий вам подаруночок на 1 січня? Так, усім. Бабусям, дідусям під ялинку. Бог дав, значить, треба рожати. Вес 3,50, зріст 50. Сьогодні ночі, от зараз, отак буде дорого. Для Наталії це вже друга дитина. Жінка каже, перейми розпочалися вночі 31 грудня, коли вона готувала святковий стіл. Бутерброди з вітрою. Чоловік хотів на пологовий будинок везти, я сказала, ні, поки не зроблю бутерброди, нікуди не поїду. Відзначити Новий рік. Я ще й поспати успіла. Жінка поступила в активній фазі пологів, фізіологічно, як ми кажемо, пройшли пологи. І ось, бачите, третя доба, і жіночка вже виписується додому. Тобто із неї, з дитиною, це показник того, що все гаразд. Батьки дітей, які народилися 1 січня, отримали подарункові сертифікати від міської влади на придбання товарів для немовлят. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.